Прізви, ім'я по батькові. Солдат Федоренко Петро Петрович. Особиста зброя. 74. Номер. Номер. 1981. СБ 0711. Старшина приймає. 8 магазинів. Все, здавай, здавай, ложи. Наступний. Куда? Давай. Михайло Романович, солдат. АК 74. 8 магазинів. 68, 11, 62, 5. ГП. Підствольний гранатомет. 98, 59, 64. І 4 магазини. Добре. Шатило Роман Михайлович, солдат. 4 магазини, автомат АК. 587, 1, 92. І каска. Так каски тоже, блин, нахуй мені твої каски. Давай, давай, давай. Добро желаю, солдат. Автомат АК. 54 магазин. 43, 582. Хлопці, можна я конец розбавлю? Да, я быстренько. Чекушко Сергій, солдат. 54, 97, 3, 5, 5. 4 магазин. Наступний. Молодший сержант Козак. АКС. 34, 52, 57. 4 магазина, каска. Хлопці, знімайте на пару телефонів. Солдат Федоренко. Бронік, каска. Наступний зі зброєю. Сержант Шилич Іван Мирославович. Номер зброї 576, 11, 71. 4 магазини. Рухати тут. Броні. Наступний. Старший солдат, другого буданю. Номер зброї 55, 05, 200. Номер ГП 05, 77, 98. І 7 магазинів. 7 магазинів. Наступний. 7, там 3 за мене буде, я один здам. Сержант Романчук. Я один. АК. 3 і 1, 4. Но. АК, номер 6800432. 4 магазини, каска. Наступний. Солдат Козар Мар'янович. Номер автомата здаю зброю. 59, 35, 48, 4 магазини. Сам ваш. Магазини, будь ласка, положи. Чишин Василь, здаю зброю. Номер. Магазини, положи. 50. 59, 37, 572. Плюс. Бронік, каска. Таран Богдан Петрович. Стою зброю. 4 магазини, бронік, каска, автомат. Номер автомата. 59, 38, 702. Плюс. Чабан Ярослав Петрович. Здаю бронік, каску і автомат. Особовий номер 55, 07, 932. Плюс. Хлопці, відходьте звідти, відходьте, бо я знімаю. Олег Михайлович, каска і бронік. Наступний. Нарович Володимир Андрійович, каска, 4 рожка. Номер автомата. 69, 59, 605. Плюс. Наступний. Старший солдат, солдат Білю. 54, 98, 888. ГП. Білю? Так. 15, 47, 83. Плюс. Старший солдат Дробко Бонаньосович, каска і бронь. Плюс. Чекай, бронь. Давайте. А тут вам... Солдат Герик. РПК. Номер автомата. Номер автомата. 08. Номер автомата. 0835. Так. Давай. Макар Тарас Михайлович, здаю. Автомат. Номер автомата. 4 магазини і броні. Номер автомата. Номер автомата. 8. 5-5. Дві п'ятерки, 0, 42, 71. Я здаю. Жан Кальницький Павло Станіславович. Автомат. Номер. 680, 74, 62. Всі здали? Так. Відходь, ну відходь, друже, не йди. Номер 2 взводу, Гальченко Сергій Павлович, молодший офіцер. Номер автомата 629-13-12. Запиши, хто нас приймає. Кажи прізвище по батьку і посаду. Ще один, ще один. Сергій. Ще один. Солдат Яремо. Номер автомата. Будь ласка, чекай. Розряди. Стій. Так.
Тепер патрон викинь. Викинь сольника патрона. Нема. Не займається. Номер автомата йду побачити. Номер автомата. Старшина. 633-8653. Добре, хто прийняв зброю? Старшина, баран, Роман, по батькові. Я нічого не приймаю. Я нічого не приймаю. Все. Я нічого не приймаю. Ми здали, але ви нічого не приймаєте. Ні, Серега, та все. Все є на відео. Хай скаже, хто. Ти нас видав. Старшина, баран, Роман, по батькові. Добре, Ігорович. Ігорович. Я нічого не приймаю. Хто ви, ким ви являєтесь? Я сержант забезпечення. Якої бригади? Перший роти 0998. Яка бригада? А, 24. Хто у вас командир? Командир? Так. А ви ключик? Бригади? Так. Рот. Ні, я знаю, хто в мене рот. Хто у вас ротний? Капітан Кулак. Фамілія? Ім'я? Ім'я? Так. Василь Ярослав. Хто у вас командир батальйону? Командир батальйону, хто у вас? Вторе запитання, хто у вас командир батальйону? Вас хто? Хто? Вас. Ми вам зброю здали, добровільно. Ну, хто у вас командир батальйону? Як добровільно? Ми добровільно здали вам зброю. Як добровільно ви мені здали зброю? Просто, нам давали приказ, ми добровільно здали зброю. Ми не її не кинули. Наказ командира роти здати зброю старшині. Я що ви добровільно мені здали зброю. Наказ. Хлопці, скажи, хто ви що, блядь, той?